21 вересня, 5:20 ранку, Дніпропетровськ. Багатьох відвідувачів центрального ринку Озерка охопила паніка. Траходила машину, мене зацепила машину. Подумав, бомбить. Volkswagen торгівця городиною Андрія зазнав пошкоджень не з повітря. У припаркованого на узбіччі легковика разом із трьома іншими мікроавтобусами врізалася вантажівка. Наслідки масштабного зіткнення сумні. Было установлено, что водитель автомобиля ДАВ совершил наезд на припаркованные автомобили. В это время между автомобилями находилась супружеская пара. Двух машин зажала женщину, а мужчина в сторону, его откинул в сторону. Свідки пригоди твердять, в епіцентрі аварії опинилися 42-річний власник «Газелі» та його дружина. За мить до фатального удару подружжя відчинило дверцята буса. Почали завантажувати придбані овочі. Она стояла возле меня, взяла морковочку и ушла. Когда слышим бух и все. Увидел, двое людей лежали. Скорая приехала. Одного забрали, а одному царство небесное. В результате ДТП на месте скончалась 40-летняя женщина. Ее супруг доставлен в больницу с травмами. За фактом кривавої аварії вже розпочали досудове розслідування. За версією правоохоронців, потужне зіткнення п'ятьох транспортних засобів сталося через втому водія вантажівки. Водитель автомобіля ДАВ заснув за рулем. Аварія сталася через втому. В цьому зізнався і сам шофер багатотонки. 33-річний Максим твердить, у вересні на продажі овочів можна непогано заробити. Саме тому по кілька разів на добу змушений долати відстань від Дніпропетровська до Запоріжжя. Вчора приїхав з рейсу, розгрузився і поїхав, загрузився на другий рейс. Цей рейс зробив і повернувся ще на третій рейс. Виходить, ну, 2,5 суток був в машині. Виїжджаю з цього Запоріжжя на посту, на стоп-контролі. Остановився і уснув. Гаїшники мене відгнали машину в сторону і заставили поспати. Утім, відпочинок був нетривалим. У досвіта шофер багатотонки мав бути у Дніпропетровську. За кількасот метрів від місця кінцевого призначення чоловік знову заснув при кермі і влаштував жахливу аварію. За смерть людини горе водієві загрожує до 8 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.